Підсудні лікарі своєї провини не визнали. Інна Шмигун і Микола Нікієв вкотре зазначили, що своєї вини у смерті 4-річної Віки Дегтяр вони не вбачають. Тому суддя оголосив про закінчення судового процесу та початок дебатів. Першим слово узяв прокурор Едуард Гусейнов. У своїй промові він наголосив, що згідно з вивченими доказами та опираючись на покази свідків, вина лікарів очевидна. До такого ж висновку дійшли і незалежні експерти та спеціалізовані комісії. Експертна комісія вважає, що діагноз встановлений хворі Дегтяр на етапі стаціонарного лікування в Красномістській ЦРЛ не відображав основну патологію, що зумовила тяжкість стану дитини. Згідно наданої Красномістської ЦРЛ копії акту експертного контролю якості медичної допомоги номер 8 від 14 жовтня 2011 року виявлено ряд недоліків по обстеженню нагляду за дитиною та веденню медичної документації. Тому прокурор звернувся до суду з проханням визнати лікарів винними. Визнати винними Анікієва Миколу Дмитровича 1 вересня 1970 року народження, Шмигун Інну Олександрівну 5 лютого 1976 року народження, в сконі кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 139 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у вигляді 200 годин громадських робіт з позбавленням права обіймати певні посади в галузі охорони здоров'я та пов'язані з наданням медичних послуг строком на 2 роки. Окрім того, прокурор зазначив, що цивільний позов постраждалих теж підлягає повному задоволенню. Нагадаю, що в ньому постраждалі вимагають від лікарів 2 мільйони гривень матеріальної компенсації. З думкою прокурора погодилися і постраждали, і його представник. А ось підсудна Інна Шмигун в черговий раз наголосила, що своєї вини не визнає, а справу взагалі вважає сфабрикованою. Всі експерти, які тут були, всі люди, які зв'язані з... как-то с юриспруденцией. Считаю, что это дело полностью сфабриковано. Наша вина не доказана ни медицинскими, ни экспертами, ни теми же свидетелями. Мы, в свою очередь, во всяком случае, я, как заведующая отделением, считаю, что на тот момент, когда девочка к нам поступала, мы сделали все, что могли. З думкою своєї колеги погодився і Микола Анікієв, який зазначив, що з такими симптомами отруєння він зіткнувся уперше за свою багаторічну практику. Правильний діагноз був поставлений після токсикологічної експертизи, вже на основі їх можливостей. Тобто правильний діагноз, якщо вже на то пішло, не поставили навіть в обласній дитячій лікарні. Останнє слово узяла захисник обвинувачених Ірина Конюшенко. Адвокат наголосила, що у матеріалах справи немає жодного прямого доказу про вини її підзахисних, тож винними їх не вважає. Крапку у цьому процесі суд поставить вже завтра о 9:00 ранку. На цей час заплановане оголошення вироку лікарям.